Оповідання Аве Марія Михайлові Добрянському. Її поховали в суботу. Мама Марія померла у квітневому дощовому дні під ранок. Наступний день, уже зі світанком, заповідався повестись по весняному світло і сонячно. Кінець квітня, весна, Ауксбург, Тайбір. Для всіх, хто тут мешкав зараз війна була позаду. На виноколі посувала весна, а з нею тепло і сподівання кращого. І відтак загальний настрій був веселий, а що в когось тріплялись біди, то це життя. Що поробиш? Місько ще спав, коли пані штуль зайшла до їхньої кімнати і сонного обняла його, заливаючи сльозами. На сні, у напівсні, ще не всягаючи повні, що коїться, місько. Найперше відчув, як поволі поймає його густий холодний біль, і він затремтів, десь на дні себе, намагаючись утекти від покучих слів неспроможний і далі нараз усвідомити, про що саме говорить пані Штуль, яка, захлинаючись ледь продавлювала крізь сльози, Ваша мама померла. Бідні сирітки. Що з вами буде, бідні сирітки? Хрися спала на сусідньому ліжку, а на міська. Впала важка сіна жаху, і він стояв перед проваллям, власне він уже летів у нього, зіштовхнутий долею в лихо, у біду, в нікуди, у ніщо, в ніяк, сам один, безпорадний, маленький, і вмить дико самотній. Він захлинувся сухими слізьми, усе ще не вірячи у жорстоку правду, бо все єство його волало. Ні, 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 так не може бути. Але реальність повивалась кригою, поволі пробувалась у його свідомість. Це була правда. Треба було починати з нею жити. Вже коли вони з мамою і Христою дістались Аугсбурга після усіх страхів, що поймають біженців після неймовірної важкої дороги, стрілянини і вибухів бомб, довгих переходів і чекань, здалося на якийсь час, що найгірше позаду, що тепер усе якось влаштується. Від батька вже кілька років не було ніяких новин. Але тут, у таборі для бездомних українців, що втекли від комуністичного режиму, подейкували, що уся дивізія Галичина перебуває в англійському полоні десь в Італії, і є надія, що за якийсь час їх звільнять. Родина об'єднається і будуть якось таки жити на Сході, бо ж війна не скінчилась. Львів лишився окупований радянськими військами, і тим, хто нині перебував у Авзбурзі, додому вороття не було. Сподівання на прийдешні зміни були в усіх. Але наразі треба було чекати. Скільки невідомо, але треба було чекати і жити. Той лисуватий кругловидий майор із радянської групи говорив гарною українською мовою, його звертання до військовополонених українців виглядало щирим і доброзичливим. Війна це війна, наголошував він. Але війна скінчилась. А є зараз полонені німці у нас в СРСР. Відпрацьовую трохи на будовах наших міст, але ж вони і руйнували за війни, і поїдуть додому. А ви куди? Повернетесь? Також відпрацюєте на будовах, як військовополонені, і повернетесь додому. Ну, помилились, не розуміли. Приїдете, спокутуєте, і за пару років будете вдома, знайдете роботу і спокій у рідних місцях. Василеві це звалось маною і казкою. Але так хотілося додому, до дружини, до дітей, що він завагався. Як його не переконували колеги, але він завагався. Все ж дві вищих освіти юрист і філолог, таких, як він, небагато у Львові. Згодиться і при новій владі якось виживе, знайде працю. Там бо Марія, кохана його дружина, там його міської Христя яких він уже не бачив два роки і нічого про них не знає, як вони ростуть, як змінюються? Нехай біда сталася, але ж мене, нехай якась мить, якийсь час і злидні витримаємо, але треба вижити, вижити разом, бути із тим, що є тобі найближче, найрідніше. І що всі в соборі його чують, що нині він його спів справді зачіпає люд і пишаючись цим виводив вище і тугіше ноти Шубертівської Ави Марія, не зираючись на рідних, гейби, вживаючись у музику, закладаючись у неї своїм тілом, своєю душею, своєю сутністю, відзнав, що тут у соборі святого Юра, чують його тато і мама і маленька Христинка. І що нині батьки, певне, знову дістануть похвали на його адресу, і ще раз стату йому скаже Синко, це перехідне, усе життя перехідне, а твій голос найшвидше. Тому будь мудрий і пам'ятай, твоя слава сьогодні у твоїх десять, швидко минуча, коротка. Той час у нас такий, важкий хто знає, що буде далі. Німці зараз тут, а завтра. А якщо знову прийдуть большевики? Але у цей свій діточий час, якщо можеш зробити якесь добре діло, щось добре, щось насправді добре, то роби це найкраще, як тільки можеш. Завжди, у кожному цього життя, що би не робив, роби найкраще. І тоді виживеш і дістанешся, брам, раю. А що таке брами раю, тато? Та це, синку, слова, сенс яких хіба що з часом збагнеш. Брам раю це те найвище, чого може сягнути людина за своє життя, себто, умовно кажучи, дістатись майже туди, де вічне щастя, де те, що називається раєм. Повернутись у райське безгрішне життя людина не може. Але дістатись майже туди, Себто до брам раю, це велике щастя, це довгий шлях без перерви, навіть часом без надії, але з працею і вірою. А ти, татку, ти як же твоє життя? Іде брами раю для тебе, у кожного своє, в одного вище, в іншого менше. І брами раю. Завжди попереду. Це от зараз ти дістався чогось і почуваєш, ось воно є, але завтра вже буде цього мало або постануть перед тобою інші завдання і знову ці брами раю віддалятимуться. Зараз для мене брами раю, це ви, це моя родина, ти, твоя мама і маленька христинка. І те, як ти співаєш, синку. Це і є моє щастя, мої брами раю. І друге я працюю для нашого народу, я вірю, що роблю добро людям і намагаюсь його робити. Зараз мені справді добре. Аби лиш було так, і я буду щасливий. Аби лиш місько слухав, але половину того, що казав тато, майже не чув. Колись він може згадати це. Якщо пам'ять запрагне знайти своє коріння у минулому. А зараз він мав чимало своїх клопотів, біляве та ще й кучеряве волосся відросло йому майже по плечі і робило його схожим на дівчинку, і це було нині одним із його великих життєвих негараздів. Місько не дуже визнавався у цьому навіть батькам. але не раз аж шаленів одобурення, і то ще змалечку, коли хтось із батьківських знайомих казав: О, яка у вас гарна донечка. А тато чи мама, усміхаючись, пояснювали, що то хлопчик, а міськові хотілося вибігти з кімнати, хряснувши дверима, і як найголосніше, або вчинити ще щось таке, щоби ті люди враз побачили в ньому хлопця. Над ним посміювались у школі дядькуватіші із дитинства його ровесники. Так само сусідські діти, навіть менші, не раз кпили з його зачіски. Коли місько почав співати у церкві, кпини на його адресу від ровесників дещо поменшали. Але жаль до своєї зовнішності у ньому лишився. Позит... А ті інші ніколи не навчаться грати на скрипці і співати, як він. Місько любив співати, але йому хотілося швидше стати мужнім і дорослим. Ти зараз найрідніша мені у світі людина. І в моїй хаті можеш жити стільки, скільки хочеш, хоч усе життя. Відколи маму поховали, пані Штуль кілька ночей ночувала у них, А після похорону. Сказала просто на цвинтарі: Михасю, нема ради. Одні не виживете, будете зі мною. Я сама, чоловік десь, мав бути також на Заході, але невідомо де. Так що якось уже справимося в трійку, а там побачимо. Ми з Христиною вертаємося до Львова, сказав Михась і здивувався власному голосу. Звучав хрипко і важко. Не мов би говорив хтось інший. Та про таке не може бути й мови. Як ви доберетесь туди? Там совєтська зона. Всі тікають звідти. Отягамся, дитино. Ми вертаємося до Львова. Розмови з міськом були довгі і марні. Говорити довго він не хотів. Місько взагалі говорити про це не хотів, тільки шукав когось, хто може. Вертатиметься назад, аби з ним поїхати звідси геть, він переглянув обидві мамні валізи. То було страшно і важко. Мама позабрала із собою зі Львова свої кращі хутра і прикраси, ще було щось жіноче, що без господарки викликало розпач і страх перед її неповоротною відсутністю, перед небуттям, перед марністю зберігання чогось на потім назавжди. На колись, на ніколи пудра, парфуми, залишки шмінки для вуст, панчохи, жіночі сорочки і штанці, щось таке, чого місько, ще ніколи сам не торкався, щось із іншого незнаного жіночого світу, до якого мама також належала, але лиш однією часткою якоюсь чужою і незнаною, бо ж мама була їхня із христинкою. Їхня найкраща у світі мама тепла, рідна, лагідна, своя, пахла мамою найріднішим і найкращим у світі запахом. Пригадую, як ти, з першої з нею зустрічі, сказав, що тобі Оля подобається. Твоя думка для мене важила дуже багато. Врешті, бачиш, я одружився. Живемо разом і все гаразд. І з цього страшенно тішуся. На загал неважливо, як сприймає цілий світ твою дружину, важливо, що тобі з нею добре, і саме це означає, що вона найкраща у світі. Але завжди є у людському житті бодай хтось один, на чиїй думці тобі все-таки залежить так отож. Дмитра усі любили з дитинства, але і лаяли також усім. Хоч він мав таку вдачу, що і лаяти його було гейби ніяк. Або ж ні за що. В дитинстві був гарний, а вже як став підлітком інуком, то дівчата просто пороги оббивали за ним, а він усе смішками єдине, кого обожнював, то свою сестру Марію. Вона була дуже на нього схожа, лиш на кілька років старша. От з нею у Дмитра ніколи не було сварок і з'ясувань. Марія його розуміла свіхслова, і лише вона на нього і мала управу. Музикант з Дмитра був вроджений, грав на всіх інструментах, за який би не брався і на скрипці, і на фортепіані, і на гітарі, і на флейті. Може, музика його і підбила на таке життя, ледве скінчив гімназію. Хоч таки. Скінчив, а ні, щоб учитися далі. Бо ж можна було. А то запустив кучері по самі плечі і подався з музикантами мандрувати по весіллях і похоронах, з циганами один час волочився, потім сам якусь компанію склеїв, і копійку заробляв. І не те, що. Так само, тільки музика ніякої політики. І до побачення. Так усі влади його лишали. Як лиш пахло військом, Дмитро десь зникав, аби потім появитись, коли вщухало. Тож, коли набирали двізю Галичина, він сказав Василеві: може, ти правий, але я до жодного війська не вступлю, поки зможу. Зброю в руки не братиму. Лиш музикуватиму. А щодо України, то я своє ще зроблю. Не спіши мене судити, Василю. В родині існували непевні пересуди, що Дмитро має зв'язок із лісом, що його музичні мандри не всі такі прості і що за ним щось таке є, бо ж не може такий мудрий хлоп у 24 бути таким собі гейбе ніхто, але час минав. Василь пішов у дивізію. А Дмитро грав собі на скрипці. Ірену привела також пані штуль. Я, напевно, вертаю, казала Ірена. І я не лишаюсь тут, бо пощо мені? Я маю у Кракові родину, то поїду до них, а далі буде видно. Може, вернусь до Львова зразу, може, потім, може, не вернусь, але до Кракова, то, напевне, і дітей з собою беру. Нема мови. Так і бідолашки лишились без мами. Певно, що коли якась родина вже є у Львові, то якось буде. Волосся Іренине було колись фарбовано на біло, але давно і тепер на її голові кумедно поєднувалися з половини темний і білий кольори. Вона мала й також яскраво помальоване обличчя, говорила добре по-українськи, хоча з часу збивалась на польську, говорила голосно і напружено. Міськові вона не подобалась. Але він мовчав, бо що було тут говорити, що вибирати? Є можливість їхати з Німеччини. Поїдемо хоч з ким. Ірена в незабарі прибралась до них, і в Аугсбурзі вони жили разом ще доволі довго. Пані Штуль почала рідше до них навідуватись, і врешті діти цілком були віддані Ірені. Ірена за кілька днів сказала міськові, що має час від часу. Полагоджувати свої справи з різними людьми, і це все для того, щоб вони могли врешті усі виїхати, залагодити усі папери і все решта. Тому, якщо хтось до неї увечері приходить, вони повинні спати і не вирушитись особливо, бо вона відділила ліжко, де вони спали з христинкою, умовною завісою зі шматка Марлі. І в той же вечір прийшла пізно з якимось паном, з яким щось пили і їли, і потім повалились на ліжко, і серед розмов шепотів і стогонів місько відчув, що у нього захололо всередині усе, бо запанувала мить мовчання, лише якогось шурхання, а потім зойк, і відтак ритмичний рух, якому вторило. Страшно скрипуче ліжко, і крізь марливу завісу місько бачив дивні тіні на ліжку, навпроти, згорблену чоловічу спину і жіночі ноги біля голови чоловіка, долунав стогін жінки і харчання чоловіка, і в нього все запульсувало. Він знав про це, він чув про це, він уже знав себе і почував себе отам, але ось поруч, це було страшно і гидко. І привабливо водночас його руки повезли автоматично униз, де напружувалася його юна чоловічність, і йому хотілося, аби це швидше скінчилось, аби вже він нервово мняв себе і врешті. о, стогін Ірени, хрипкий зойк, чоловіка і власний конвульс сплелися в одне ціле, страшне, важке, могутнє і гидке у своїй привабливості. Місько боявся лиш, аби не прокинулась христинка. Але вона у своїм сні спала непробудно. Їй було вісім років. Вона в останній час також говорила мало, але геть боялась лишатись сама. Навіть на кожні. Кори... Зараз вона спала спокійно, бо місько був поряд. Але місько не спав, доки усе не скінчилось. Чоловік пішов, Ірена потягнулася на ліжку і заснула. Міська також зморив сон. Наступного ранку він не міг дивитись на Ірену, але вона майже не звертала на нього уваги, чи то не бачила його погляду, чи то не хотіла бачити. Вранці дала йому і христинці по шоколадці. І подалась кудись, тверджачи, що скоро їх випустять, і вони поїдуть звідси геть. Але жили вони так ще два місяці. Кавалери до Ірени приходили кожної ночі, і згодом місько вже не збуджувався раніше. не раз навіть засинав під час злегання на сусідньому ліжку. Але раз по раз все ж не без того, що хапав себе за стружавілу чоловічність і втак рухам на сусідньому ліжку. Кленучи себе, сам, припливав у блаженне забуття. Василя заарештували, щойно вони переїхали кордон СРСР. І вже далі, з поведінки вартових і всього, що відбувалось потім, Василь почав усвідомлювати, що припустився помилки, що товариші його мали рацію, коли відмовляли його вертатися. Але зараз на не було, і далі все крутилося як у страшному сні. Короткий вирок. Двадцять років таборів за зраду батьківщини у товарняк і на північ. Їхній шлях ріг на Таймир, у Дудинку, як сказали їм вже у дорозі, і дещо там, у теплушці, Василь раптом відчув, що живим йому із Сибіру не вийти. Все у музиці, міську, розуміння у музиці, любов у музиці, Бог і природа у музиці. Мудрість у музиці, слів не треба. Аби зрозуміти одне одного, треба лиш однаково чути музику, і тоді слів не треба. У музиці багато більше свого, навіть у простій. Ти тепер у нас чоловік у родині. Поки немає тата, ти його заміщаєш. Ти наш охоронець і лицар. Ти мій маленький лицар, сказане мамою, наповнювало міська. І гордістю за себе, і трохи страхом, що йому відповідати за маму Марію і за Христинку перед усім світом, а довкола війна і є дві речі, дитинко. Як на мене, найважливіше в світі це любов і батьківщина. Любиш когось, потім родина, діти, свій край, усе своє, найближче і найглибше, певне, що одного разу. Любиш когось і не з родини, але над усе родина і батьківщина. Львів це моє життя, ви, тато і Львів. Усі мамині слова спливали тепер у міськовій голові раптово і болюче, пронизливо. Йому часто хотілося плакати, але він не міг. Бо поруч була хрестинка, і він був старший, і відповідав за неї, Лицар. Який же там з нього лицар, коли він усього так боїться? Ти зараз найрідніша мені у світі людина. У моїй хаті можеш жити стільки, скільки хочеш. Хоч усе життя місько не спав, хоч уклався вже давно. Завтра мали вони з христинкою іти до різних польських родин. Тут уже не могли більше бути. І Ірена лишала їх тут, а сама подавалася кудись далі до родичів у глиб Польщі. Попри певну відразу, яку відчував, особливо на початку, місько, такий же звик до Ірени. Врешті вони прибули разом до Польщі і були два місяці, жили в одній кімнаті, часто їли і пили разом. Ірена не раз розмовляла з ним, але одного, що правда, разу сказала: підростеш трохи, і все зрозумієш. І про мене теж. Думаєш, мені так просто жити і отак. З будь-ким водитись, а треба жити. Треба вижити, а життя моє минає. Я теж хотіла би вийти заміж, мати дітей і жити собі спокійно. Не вдалося. Причин багато. Скільки тобі років? Восени буде чотирнадцять. А. Але я буду вертати до Львова. Поживемо, побачимо. Поки що перебудете у цих поляків, я поїду до родичів, а там розвідаємо, що і як у Львові. Може, і до Львова разом подамося. О, це було б чудово. Така розмова відбулася кілька днів тому. Ірени досі не було, і місько не міг заснути, чекав її, і різні думки снували у його голові. Влижався йому у Львів, вернав спогад про батька, який був невідомо де, живий чи мертвий. Один Бог знав. Про маму. Стискалося серце, і сльози наверталися на очі. І про Дмитра у Львові він же десь має бути у Львові, він нікуди не поїхав і їх відмовляв. Дмитро, музикант, веселун і жартівник. Місько був його улюбленцем. Це усі знали в родині, і зараз Дмитро був головною постаттю в уяві міська крапкою опертя у Львові, хоч там була ще мамина сестра Тета Марта, також добра і лагідна, була і ще родина. Але міською хотілося зараз не просто родинного і загального тепла, а тепла саме до себе. Над усе того тепла. Яке давала йому мама, і зараз міг дати йому лише Дмитро, найближчий до його мами Марії, дістатися до Львова, дістатися Дмитра, а там далі якось буде. Високі шпилі львівських катедр і веш, від юра до порохової, домінікантів і аж до оперного театру поставали враз перед Василем і освітло сяйності. Гейби серед літа, освітлені могутніми ліхтарями. І вже весь Львів, ціле місто зараз підступало, що далі ближче, і ось оточило Василя, і всі його рідні і приятелі виходили один за одним до нього за будівель, і Василь, ступивши врешті після вагань кроку перед, легко ковзнув усе, повз, усе, що було, щойне довкола, ступив до них і відчув, як поймає його довгоочікуваний спокій. Настає полегкість, за якою осягнення, що тепер усе буде гаразд з його дітьми, з його дружиною і з ним самим, що настає мир і спокій, і забувається страшний примарний сон, який тягнувся руками, і, здавалося, не мав кінця, і врешті кінець настав. І це було щастя. Василь був одним із тих кількох тисяч совєтських зеків. Що замерзли у лютих полярних зимах на трасі Дуденка Норильськ, яку будували по війні. Ірена зайшла в кімнату тихо і рухалася так, що, очевидно було, що намагалася не шуміти, аби не розбудити дітей. Міськові раптом це стало приємно, і він відчув приплив симпатії до Ірени і жаль за тим, що вони мають з нею розлучатися. Ірено, покликав він. Ірина шарпнулася гей безлякано і підійшла до ліжка, де спали місько з Христою. Ти чого не спиш? спитала вона грибкувато. Треба спати, а вже пізно. Та якось не можу заснути. Думаю, все про завтра і як там буде у тих людей. Спи, я ось теж лягатиму. Вона відійшла до свого ліжка і почала роздягатися. Місько, як уже. Не раз, бувало, дивився, як вона роздягається у півтемряві, і йому хотілося більше побачити її оголено, коли вона перевдягатиметься у нічну сорочку. Ген майнули у півтемряві білі яблука персів, і міськові перехопило подих і щось заворушилось у нього всередині. Ірено, а ти коли завтра їдеш? І ми коли? Вранці про це поговоримо. Зараз треба спати. А я не можу заснути, не можеш. Заснути не можеш? Ірена мить мовчала, а потім хочеш заснути краще, іди до мене. Погрійся, я тебе присплю. Міськові перехопило подих, і серце шалено калатало у грудях. Білі яблука персів майнули у уяві. Він встав, окрив христинку і підійшов до Ірени. Питала Христинка здивовано. І тут місько осягнув, що він голий у ліжку, і що все у нього напнуте, як струна. Вмит натягнув ковдру на саму шию. Ірена пішла вранці, а ти купалась у вісні, і я скочив сюди, у її ліжко. Я зараз стану, іди вмивайся. Я сама не хочу. Іди, тобі, кажу. Я хочу ще мить полежати. А зараз за тобою прийду і, і я вмиватися. Іди». Христинка скривилась незадоволено, але послухалась. Щойно вона вийшла, місько по розгледівся, знайшов у ногах на ліжку під ковдрою свої підштанці, скочив в них і, застеливши швиденько іренине ліжко, присів на тому, де спали вони із христинкою. І тепер лиш голова в нього пішла обертом від спогаду про минулу ніч. Розчинення у блаженстві, ніж у маслі. Тепло іншого тіла, а втрата себе і знаходження нового ого, який ти! Хочу ще, провалля, шал, безмір, гріх, солодко, біжу, лечу, падаю. Я вже дорослий, я чоловік. Я є, я буду, я можу, я вже, та вгамуся вже. Скоро ранок. Я хочу вміти. Ти вже. Тобі добре, ти чудовий, сонце всередині. Ти найкраща, добре з тобою. Треба було раніше, з тобою найкраще з усіх спи. Завтра буде. Місько чекав, що Ірина ось ось повернеться і боявся з нею зустрітися і чекав нетерпляче. Минуло кілька годин, але Ірина так і не з'явилася. Врешті, пані дому, у якому вони з за замешкали у Кракові, прийшла зі старшим паном. Який мав забрати міська до себе і паною, що мала забрати Христинку. Христинка заплакала. Полька взялася втішати їх, кажучи, що вони мешкають близько до того пана, що бере міська, і Христинка буде щодня бачитися з братом, так що їхня розлука не буде дуже помітною. А далі буде видно. Коли узялися до речей, то з'ясувалося, що ірениної валізи немає. Треба було розстосовувати речі в їхніх валізах христинщині в одну, а міськові в іншу, а також мамині речі. І відкрили одну валізу, а потім майже лихоманково іншу. Обидві були майже порожні. Напно було туди старих газет і якогось маття. Дитячі речі лишились, але теж не всі. Місько дивився на все це мовчки. Потім похитнувся, очах у нього закрутилося, і він повалився на підлогу, знепритомнівши. Ми прожили разом тринадцять років, ти ніколи не думав про це, і число нашого дому тринадцять. Певне, для нас воно щасливе. Я колись тобі казав: ти зараз найрідніша мені у світі людина, і в моїй хаті можеш жити стільки, скільки хочеш. Хоч усе життя. Тоді, коли прийшов до тебе, тоді. Те, щойно минуло тринадцять мені, і ти міг би і далі жити зі мною, як ти бачиш, і Оля моя до тебе ставиться так само, як і я, а що з вам, Орисою, краще окремо жити і є де, то вже інша і зрозуміла справа. Однаково, нікуди ми одне від одного не дінемось, Господи, прости мені усі гріхи мої, свідомі несвідомі. Забери усю скверну з моєї душі, з мого діла, з моїх думок. Господи, прости мені усе, що чинив я грішне, я спокутую у молитвах і ділах своїх. Господи, нехай святиться воля Твоя, нехай буде царство Твоє, як на небі, так і на землі. І в душі моїй, нехай буде царство Твоє, мамо моя і тато мій. Простіть мені мої гріхи, я обіцяю вам чистоти і світла в собі. Я обіцяю вам дотримати себе і сестру. Я обіцяю вам ніколи більше гріха і скверни. Я обіцяю вам, Господи, дай мені силу витримати усе. Пом'яни мене у царстві Твоїм. Гострий уламок скла врізався міської у долоні, між якими був затиснутий, і крав долоні його вже до крові, а місько і далі стискав руки дужче і дужче разом, і вже кров струменіла з долонь, але він вже не бачив нічого і біль з порізних долонь, лише додавав його молитві сили, і він молився шалено і відчайдушно, вириваючись усім єством своїм до Бога. До покійних батьків, до душі чистої і праведної, до світла, до світла, до світла, і спершу стоячи навколішки самотню у маріяцькому у Кракові, він простерся до лілиць перед іконостасом, витягуючи вперед скривавлені руки, витягуючись із минулого у майбутнє, тягнучись до світла. Але у Львові... Я вами не займаюсь. Виходите до побачення. Я їду далі. Возвантаж у мене справи так, що, дебелий капітан совєтської армії, виявився українцем із Черкащини, і саме на нього набрів місько в один із своїх чергових походів на вокзал у пошуках можливості дістатися Львова. Минув місяць, відколи вони з Христинкою жили у Кракові, у польських родинах. Усе було чудово. З дитинства діти розмовляли польською. Люди, що взяли їх до себе, були милі і сердечні, і вмовляли обох лишатися. Вони дітей не було, а в інших усі загинули під час війни, і вони хотіли мати біля себе живу душу, а місько і Христинка були чемні і зосереджені, добре виховані. Як казали поляки, зразу видно породу. Коли виявилося, що місько співає і в костьолі, Куди дітей повели у неділю, він заспівав свою Аве Марія, то по службі Божій старий Казіміш розсілував його і сказав, що міська сам Бог послав йому до хати, що краще дитини він і бажати б не хотів. Отож, коли місько сказав, що коли із христиною вони поїдуть до Львова, усе зміниться, то старий мало не плакав, умовляючи, міська лишитись. Так само вмовляли і Христину, але місько, попри усі почуття вдячності і симпатії, був незворушний і непохитний у своєму рішенні. До Львова плакали, проводжаючи харчі додому, адреси аби щось, то просимо взагалі. А вже скільки той дороги від Кракова до Львова, колись побачимось, дасть Бог, виїхали надвечора. Через ніч мали дістатись Львова. На кордоні капітан щось там перебалакав із прикордонними військовими, на дітей лише зиркнули і тому. ранок, вокзал Львів. Вони йшли Львовом майже вдосвіта. Місто на загал ще спало, лиш де-не-де. Прошкували мене до праці, самотні перехожі. Мене дивували, а військові совєтські патрулі. Але ніхто не звертав особливої уваги на двійку дітей, що крокували вранішнім Львовом на початку жовтня першого повоєнного року, кудись майже навздогад, не знаючи гаразд, жодної адреси, лише нашпортуючи на пам'ятні якісь образи, навпомацьки, знайшли якийсь шлях, яким простували, впізнаючи відчужіле але своє, як подих, рідне місто. Місько тримав одній руці валізу, а з іншою, він тримався із хрестинкою. Було вже трохи зимно вранці, він трохи щулився від холоду у самій лиш сорочці. На христинці була доволі тепла ковтина, і він знав, що сестрі не холодно. І все ж позирав на неї час від часу дбайливим оком, а вона у відповідь на нього, довірливо стискаючи братову руку. Гайби єдиний якір, що тримав її у цьому житті. Вони йшли по вокзальній, потім повернули на Городоцьку. І, уже коли дістались маленького костьолу на роздоріжжі, Місько захвилювався. Хоч ліворуч вони нібито мали повернути. Тут, це вулиця Клепарівська, з'ясував собі Місько. І таки, здається, на ній. На самому початку жив колись Дмитро, тільки чи, але Місько йшов упевнено, нічим не зраджуючи свого хвилювання сестрі і, діставшись знайомого будинку, номера він не пригадував, як і назви вулиці, піднявся разом із христинкою на четвертий поверх і постукав у двері ліворуч. Хвилину ніхто не відповідав, і Місько, захвилювавшись, постукав ще раз Настирливіше. Врешті почулося якесь шародіння за дверима і невдовзі двері відчинились. На порозі стояв заспаний Дмитро, зарослий, незнайомою міською світлою кучерявою борідкою. Він отетеріло витрішився на міська і лиш видухнув: Місько, ти? Ви? А де мама? Мама померла, сказав місько, йому стало боляче жити. Ми. Просто не знали, куди ще йти і до кого. І я пам'ятав лише, що ти десь тут живеш. Ми повернулись до Львова самі, і ти зараз для мене найрідніша у світі людина, і в моїй хаті може жити стільки, скільки хочеш, хоч усе життя, казав Дмитро, заклинаючись від усього, що почув і побачив. Ти знаєш, як я любив.